Здорово, пацани. Зніму сьогодні відос, коротше. Проїжджу Пітер 5. Хтось слухав звук, ну, без флейтів. Тобто зняти флейти і по селу понавалювати. Без флейтів, як він працює. Зараз заведу, покажу, як він робить з флейтами, коротше. Ось зараз заведу. Так він працює, коротше, з флейтами, а зараз, коротше, от, хто залишив. Отак він, коротше, працює з флейтами. Знімаємо флейти, коротше, і заведемо її, понавалюємо по селі. Все, погнали. Ну все, ребятки, розкручуємо флейт. Знімається доволі швидко, бо я її вже знімав, коротше, був. Та й таке. Знімаємо ці флейти. Ну, я особо без них їжджу. Ну просто вам покажу, як треба зробити пацанський вихлоп, коротше, ребят. Люди вночі спати точно не будуть. Ну, розкручуйся. Ладно, це і пройшло. Розкручуємо всі вінтики. Оп, оп. Розкручуємо вінтики, так. Все, виймаємо флейти. Оп. От такі от довгі флейти в нього. От такі от флейти. Одна. Знімаємо вторую флейту. Ну і все, зараз заведу і покажу, як він працює. Так, трошки пропустити, трошки його. Оп, а то так заложу. Відкриваємо краника. Так він, коротше, ребята, працює без флейтів. Зараз, коротше, робимо, що зараз йдемо навалювати. Їдемо в село, а там далі буде видно, коротше. Все, погнали. Ну все, ребята, погнали по катушке.
вирішив розігнатися донизу коло магазину. Коротше, замовив колії, перепутав передачі, першу включив, коротше, замість елементарної еталу. Ну все, пацани, покатушки зняв. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте писати коментарі. Коротше. І от, ще що хотів сказати. Лівий баняк звенить, аж чути, як поршень десь приклинює, чи то щось робиться. Коротше, йому зараз заведу, покажу. Ну все, ребятки, всем пока.